Це загальноосвітня школа номер 24. Нині тут навчається 1730 дітей. З них 142 йдуть цьогоріч до першого класу. Першокласники всі вакциновані, каже директор цього навчального закладу Ігор Каразія. А от серед старших дітей є 400 учнів, які частково вакциновані. Ми зібрали класні керівники зібрали батьківські колективи, і вони пояснили, що по суті ніяких протипоказань немає. Вакцинація абсолютно безкоштовна. Тому, якщо десь на кінець травня у нас було частково вакцинованих 400 дітей, я думаю, що за літо ситуація змінилася, тому що батьки також розуміють. І думаю, що можливо, якщо і будуть випадки, то це будуть одиночні випадки, і тоді ми вже відповідно будемо вирішувати, як працювати з тими дітьми. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не було, каже директор школи Ігор Каразія. Якщо хтось з батьків звернеться, то навчальний заклад піде на зустріч. Ми готові і забезпечимо, тому що в нас відпрацьовано вже, як працювати індивідуально. В нас ще можливий такий варіант, як дистанційна освіта, тому це не є проблема зараз. Тим більше закон це дозволяє. Наказом по школі створюється певна група вчителів, розподіляються години, і тоді вчителі відвідують туди дитину вдома і навчають. Тернополянка Юлія Петрик – мама двох дітей проти вакцинації та проти індивідуального навчання. Вірю, що наша країна є бідною країною. В бідну країну зазвичай віддають вакцини і все інше, інші препарати найнижчої якості. Тому що на людях, найбідніших, можливо, або поекспериментувати, або переконатися, що воно погане або хороше. І тому я вважаю, що наші діти є піддослідними кроликами. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході. Тому що вдома навчатися – це не дуже варіант. Дошкільний заклад номер 10 відвідує 275 дітей. Завідувачка Жанна Шкварок каже, щороку педагоги повідомляють батьків, вихованців дитсадка про обов'язкову вакцинацію. Ви бачите, якою небезпечною є ситуація на сьогоднішній день в Тернополі по кору, наскільки це важливо. Тому ми будемо перевіряти ретельно, без щеплень до дошкільного закладу приймати не будемо. Чи мають право невакциновані діти відвідувати навчальні заклади, коментує юрист Роман Марченко. Чинне законодавство України передбачає, що діти мають бути вакциновані, аби бути прийнятими до дошкільного закладу. Це загальне правило. Звичайно, як з будь-якого правила, є виключення. Наприклад, дитина не може бути вакцинована через якісь свої особисті медичні проблеми. Тоді в такому випадку збирається консиліум, і вони вирішують, що якщо ситуація в країні епідеміологічна нормальна, ця дитина може бути зарахована без щеплень до дитячого садку. Але за загальним правилом, кожна дитина, яка йде в дитячий садок, має бути зі щепленням. Звичайно, законодавство України передбачає, що батьки, які остаточно приймають рішення, чи робити щеплення, чи ні, вони можуть відмовитися від цього щеплення. Але так само, як батьки мають право на це, держава має право не допускати таких дітей до навчання в дитячому садочку. У Тернопільській міській дитячій поліклініці на вулиці Гоголя вакцинують дітей щодня з 8 до 20 години. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Усі вакцини безкоштовні. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. З початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4 тисячам
373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше, ніж у червні, повідомила Майя Голяк. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.